заповнив анкету, написав заяву і отримав доступ до онлайн-занять. В Ужгородському національному університеті студенти, вимушені переселенці, мають можливість продовжити навчання, адже через бойові дії чимало вишів не можуть організувати процес, навіть дистанційно. Заходимо на сайт УЖНУ, пишемо УЖНУ, заходимо. Тут є для студентів, вибираємо факультет. І в залежності від того, який факультет, яку спеціальність вам потрібно, ви вибираєте. Ми вибираємо факультет історії та міжнародних відносин. Йдемо вниз. Тут є інфоцентр. В інфоцентрі є оголошення, тут є деканат. Ми вибираємо, наприклад, деканат спеціальність історії. І тут є розклади, денна форма, так? Розклади занять, наприклад, четвертий курс. Ми по ньому клікаємо, вам скачується екселівський варіант. І тут є можливість за посиланням клікнути і вибрати ту дисципліну, яка вам цікава, в який день і яка пара вам підходить. Ну, наприклад, у нас є тут культурологи, сучасне мистецтво. Ви нажимаєте на посилання і воно вас відправляє. Заходите через пошту і вас викладач приєднає. Студенти УЖНУ встигли місяць повчитися очно, а потім через вторгнення агресора вимушені канікули. І з 14 березня заняття відновили у онлайн-режимі, а умови для навчання переселенців організували з 21 березня. В цьому плані університет дуже багато зробив, бо у нас працюють і наші цей факультет інформаційних технологій. Спрацювали ми на Zoom, потім на Moodle. От на Moodle ми пишемо модульні контрольні, там скидаємо нашим студентам програми наших курсів, там ми скидаємо їм ці от контрольні роботи, всі питання, тобто вони можуть заходити, коли нас от підходить по розкладу модульні, ми там їх пишуть. А лекції ми тепер проводимо на платформі Meet. Дуже гарний сайт підготовлений університетський. Будь-яка людина може зайти, подивитися той курс, який читається, і може підключитися на платформу. Бо є розклад, там вказані години, коли відбувається оця лекція, варіанти, коли є, і вона входить і може слухати будь-хто. Програма «Внутрішня академічна мобільність» для студентів будь-якого вузу розроблена в УЖНУ давно. Передбачає навчання загалом чи на семестр-два. А зараз набула особливого сенсу для студентів-переселенців. Ці програми нам стали на підмогу даній ситуації. І ми розробили відповідно покроково, що повинен робити студент, який тимчасово переселенець. Розроблена анкета і, відповідно, програма, як він має діяти, якщо він з'явився і виявив бажання у нас прийняти тимчасово участь у навчальному процесі. Кожен студент, аби продовжити навчання в УЖНУ, повинен заповнити просту форму анкети, що міститься на сайті вишу. Заходимо на сайт Ужгородського національного університету, на головну сторінку університету, і тут саме і висвічує анкетування переселенців в цілому, які проживають в гуртожитку. За відповідним посиланням входять і відповідають на ті питання, які вони мають основне залишити, написати, із якого вузу він переселенець, так, який курс, яка спеціальність, і залишити мобільний телефон. Далі все ми робимо самостійно, зв'язуємося із людиною і назначаємо, це робить, як зазвичай, деканати, назначають час, він приходить в деканат і відбувається 15-20 хвилин розмова. При можливості студент повинен відвідати обраний факультет, де наявна спеціальність, за якою навчався у своєму виші, де оформити заяву на ім'я декана і отримати подальші інструкції щодо навчального процесу. Може вибрати, або йому можуть бути запропоновані певні дисципліни, які він буде вивчати. Надається допомога у створенні внутрішньої електронної адреси студентів і в межах тижня. Ми кожен раз, коли підбирається певна група, ми видаємо наказ, заносимо в базу, де він по наказу є тимчасово слухач в рамках внутрішньої академічної мобільності. Два десятка студентів-переселенців вже скористалися програмою мобільності та можливістю стати слухачами вишу, аби дистанційно долучитися до навчання.
Нам допомагали міністерство, департамент вищої освіти, який вказував на те, що саме на цей невизначений термін не робити зарахування тих студентів, а саме їх наказом зараховувати лише як слухача. Після завершення війни, значить, буде можливість цьому студенту або вибрати і повернутися додому, якщо цей вуз працює, взявши від нас академдовідку, і він таким чином другий семестр цього навчального року закриє у нас і відновиться у своєму університеті. Аби при бажанні продовжити навчання в УЖНУ, розглянуть заяву і у встановленому порядку зроблять зарахування студента із іншого вишу в даний. Така процедура, каже Олександр Сливка. Варто додати, як студенти, так і викладачі, вимушені переселенці, мають можливість проживати в гуртожитках університету та відповідно навчатися і працювати, а також займатися науковою діяльністю на базі потужностей закладу.